Нас убивають кліматичною зброєю. Знову росіяни, подумали ви? Ні. Погана влада або таємні світові еліти. Мене звати Аліна Тропініна, ви дивитесь VoxCheck і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях, як ці спекотні липневі дні переживали ви. У тіктоці поширили відео з доволі клікбейтним заголовком «Аномальна спека в Україні – це кліматична зброя». Аномальна спека в Україні – це кліматична зброя. Тільки як почалась ця спека 60 градусів, то почали набагато інтенсивніше відключати електроенергію та воду. Ну, чим не прихований геноцид. Не дуже хотілося б говорити про це, якби не кількість лайків. Отже, почнімо. Такого ніколи не було. Спека під 50-60 градусів. Ніколи за всю історію в Україні не було такої температури під 50-60 градусів. Почнімо з 50-60 градусів і того, як потрібно робити заміри. Отже, температуру повітря вимірюють у тіні. При цьому термометр не повинен торкатися сильно нагрітих чи охолоджених поверхонь, які можуть впливати на показники. А час замірювання має бути в районі 10 хвилин. Метеорологічні станції для отримання точних температур повітря термометр розташовують у спеціальній будці з решітчастими стінками, що забезпечують тінь і вільний повітрообмін. Термометр дійсно може показувати 50, 60 і навіть 70 градусів на сонці. Однак це температура поверхні, а не повітря. Коректними ж вважаються дані саме про температуру повітря в тіні. Тепер давайте про такого ніколи не було. Дійсно, температура цього липня била рекорди. Наприклад, 16 липня максимальна температура повітря у Києві виявилась найвищою за час проведення спостережень для цієї дати і сягнула 36 градусів за Цельсієм. Однак попередній рекорд встановили у 1931 році. Тоді температура була всього на 0,2 градусів за Цельсієм нижче. Це ж було вже. Тобто, майже сторіччя тому, в липні, температура повітря була майже такою, як і цього року. Що ж, з природознавством розібрались, ходімо далі. Автор розповідає про те, що Україну нібито обрали майданчиком для опрацювання геноцидних сценаріїв. Серед них – кліматична зброя та блекаути. І прикол в тому, що до цієї спеки світло практично не вимикали, і вода постійно була. Тільки як почалась ця спека 60 градусів, то почали набагато інтенсивніше відключати електроенергію та воду. Тобто в таку спеку людина не може охолонути завдяки воді, ввімкнути кондиціонер, а також не працюють холодильники, тобто псуються продукти. Ну чим не прихований геноцид? Розбираємося з цією конспірологією і почнімо з блекаутів. Не тільки у цьому відео, а й у мемах та коментарях ви могли зустріти твердження, мовляв, ДТЕК, обленерго та влада знущаються з українців та відключають електрику, натомість енергію продають у Європу. Не віриться, що на 5-й місяць відключень світла і регулярних обстрілів енергосистеми доводиться це говорити, однак у цьому винна Росія. Графіки відключення світла повернулись в Україну внаслідок російських обстрілів. Тільки під час весняної хвилі російськими ракетами знищено більш ніж 9 гігават генеруючих потужностей, тобто понад 50 від наявних в системі. Ну а електроенергію не продають, а навпаки імпортують. Зі спекою відключення дійсно стали довшими. Причина – ріст споживання електроенергії, адже електрика необхідна для холодильного обладнання, кондиціонерів та вентиляції систем в промисловості. За даними Укренерго, зазвичай споживання влітку є приблизно на 30% більше, ніж навесні чи восени. Крім того, також йде активний ремонт атомних енергоблоків, що наразі є основним джерелом електроенергії в Україні. І ні, перенести ремонт АЕС не можна, бо це ядерна безпека. А що ж з аномальною спекою? Сама спека є результатом глобального потепління. Комп'ютерне моделювання кількох провідних університетів показало, що 75% екстремальних погодних явищ, які зараз переживає світ, є прямим наслідком глобального потепління. Ну, а глобальне потепління – це результат роботи нашої цивілізації із його заводами, автомобілізацією тощо. Інструменту впливу на активність сонця немає. Любителі цієї ж теорії змови поширюють фото хмар. Мовляв, нещодавні зливи – це і є приклад використання кліматичної зброї. Те, що ми бачимо на фото, це схоже на хмари asperitas. Різновид хмар виявлений як окремий тип у 2009 році, а у 2012-му внесений до Міжнародного атласу хмар. Ось, наприклад, схожі хмари зафіксували у США у 2010 році. Формування таких хмар не вказує на застосування кліматичної зброї. Справді, технологія штучного посилення опадів існує та називається засіванням чи засівом хмар. Для цього у хмари вводять реагенти, найчастіше дими йодистого срібла. Програми засіву хмар існують, зокрема, в Китаї, США, ОАЕ, Росії, Австралії, Саудівській Аравії, Південній Африці, Таїланді та Мексиці. Метод використовується переважно для запобігання посухам. Україна таких програм не вводила. Загалом метод засівання ненадійний і не дає гарантії дощу, а в наукових колах викликає багато суперечок. Ну, а що ж грози? Це ж пряме підтвердження кліматичної зброї. Змушені розчарувати. Однак грози – це не природна аномалія в Україні в липні. Синоптики на початку липня передбачали раптові зливи й опади по всій території України. У коментарях під дописом вказують, що світлини зняті у Львові 15 липня. По місту Львову на цей день прогнозували грозу жовтого рівня небезпечності. Крім того, на доказ дії кліматичної зброї можна зустріти і такі аргументи. В Черкасах вночі плюс 28 градусів за Цельсієм, а в Кейптауні плюс 12 градусів за Цельсієм. Тобто, у Кейптауні температура майже в 2,5 рази нижче, чим у нас. Хто не знає, Кейптаун – це столиця Південної Африки. Це означає, що зараз в Африці температура повітря в 2,5 рази менше, чим в Україні. У Кейптауні справді в липні температура коливається від 16 до 11 градусів за Цельсієм. Усе тому, що коли в нас літо, у Південній Африці – зима. Клімат Кейптауна середземноморський. Середня найвища температура становить 21 градусів за Цельсієм у січні та лютому, а середня найнижча – 13 градусів у липні. Якщо ж порівнювати з іншими країнами європейського континенту, більшість з них теж потерпає від аномальної спеки. В деяких частинах Центральної та Південної Європи температура повітря досягала 40 градусів за Цельсієм. Тема спеки тісно пов'язана з темою електроенергії. Наприклад, у мережі можна зустріти повідомлення про те, що через відключення світла не працюють сонячні електростанції приватного сектору на Закарпатті. А вони б усю область енергією забезпечували. Так, на Закарпатті близько 5000 домогосподарств мають сонячні панелі. Побутові користувачі в сонячні дні дають в регіоні до 31% електроенергії в систему. Про це повідомляє начальник Закарпатської ОВА Віктор Микита. Однак ніхто не відключає їх навмисно. Якщо сонячні панелі під'єднані до мережі, тобто потребують електричного живлення, вони не працюватимуть під час відключень світла. На противагу мережевим є автономні сонячні панелі. Вони дозволяють користуватися згенерованою енергією. Спека спадає, а потреба в критичному мисленні – ні. Не забуваємо перевіряти інформацію, звертатись до декількох джерел та тримати голову холодною. І якщо ви додивилися аж сюди і досі не спітніли, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал та розкажіть про це відео любителям кліматичних теорій змов.